Коли у 1998 році англійка Анджела Вудроф отримала дзвінок від юриста, вона й подумати не могла, що на неї чекає. Її матір Кетлін Гранді несподівано померла після візиту свого лікаря, а після виявилося, що вона заповіла йому майже усі свої фінансові активи. Цим лікарем виявився 52-річний Гарольд Шипман, відомий нині як доктор смерть. І сьогодні ви дізнаєтесь, як людина, яка мала рятувати життя, перетворилася на холоднокровного монстра. Гарольд Фредерік Шипман народився 14 січня 1946 року у муніципальному маєтку Бествуд на північ від Нотінгему у Великобританії. Він був другою дитиною із трьох у Фреда Шипмана та його дружини Віри Брітон. Батьки Шипмана належали до звичайного робочого класу. Фред працював водієм вантажівки, а Віра займалася вихованням дітей. Як і годиться у Англії того періоду, вони обоє були відданими християнами. Ще у дитинстві Шипман захоплювався регбі і був вправним гравцем молодіжної ліги. У 1957 році, коли йому було 11, він успішно вступив до High Pavement Grammar School – чоловічої гімназії у Нотінгемі, основним напрямком спорту, в якій був регбі. До закінчення гімназії у 1964 році Шипман встиг відзначитися рядом досягнень, зокрема, як кращий бігун на дистанції, а в останній рік навчання був віце-капітаном команди з легкої атлетики. Але цей рік став також і дуже тяжким для нього. Шипман був дуже близьким із своєю матір'ю. Вона завжди любила його, інколи здавалося навіть більше за інших своїх дітей. Прищеплювала йому відчуття власної переваги та підтримувала у всьому. В якомусь сенсі це створювало проблеми у спілкуванні юного Гарольда із однолітками. Адже через його зверхнє ставлення до інших він часто залишався сам і мав лише кілька друзів. Коли його матері поставили тяжкий діагноз – рак легенів у термінальній стадії, 17-річний хлопець сам визвався наглядати за нею. З нездоровим захопленням він весь час спостерігав, як лікар вводить матері морфін. І незважаючи на її вкрай важкий стан на останніх тижнях життя, біль стихав. Так тривало аж до смерті Віри 21 червня 1963 року. Спустошений її смертю, Гарольд вирішив, що має неодмінно стати лікарем, щоб рятувати життя іншим. Іронія полягає у тому, що за 30 років потому Шипман обрав способом убивства саме смертельні ін'єкції морфіну. Але про це трохи згодом. За рік у 1965-му він вступає до медичної школи університету Ліцца. Навчання давалося йому легко, і хлопець мав достатньо вільного часу. Там він познайомився із дочкою власника квартири, в якій винаймав кімнату. Між ними виникли почуття, і дівчина швидко завагітніла. Незважаючи на дуже юний вік, 5 листопада 1966 року пара одружилася. На той момент Примроуз була вже на 5-му місяці вагітності. У 1970 році Шипман закінчив медичну школу і почав працювати у Понтефрактській загальній лікарні у Західному Йоркширі. Дружина ж працювала на півставки у реєстратурі місцевої поліклініки. До 1974 року у пари народилася ще одна дитина. Тоді Гарольд вирішив переїхати із родиною до Тодмордена, де зайняв свою першу посаду практикуючого лікаря у медичному центрі Абрахама Ормерода. Але вже наступного року його позбавили цього привілею. Шипмана спіймали на підробці рецептів наркотичних знеболюючих для власного використання. Його оштрафували на 600 фунтів стерлінгів та відправили на примусове лікування до реабілітаційного центру у Йорку. За 2 роки потому, у 1977-му, Шипману відновили звання лікаря, і він переїхав із родиною до Гайда, Великий Манчестер, де працював у медичному центрі Доннібрук. Він зарекомендував себе як працьовитий лікар, який користувався довірою пацієнтів і колег, хоча мав репутацію зарозумілого серед молодшого персоналу. Шипман продовжував працювати лікарем загальної практики в Гайді протягом 80-х років, а в 1993 році відкрив власну клініку на Маркет-стріт 21, ставши шанованим членом громади та батьком багатодітного сімейства. На той час вони із Примроуз виховували вже 4 дітей. Але у 1998 році в кар'єрі доктора Гарольда Шипмана настав переломний момент. У березні Лінда Рейнольдс із клініки Брук Сарджері у Гайді висловила занепокоєння Джону Поларду, коронеру Південного Манчестерського округу, щодо високого рівня смертності серед пацієнтів Шипмана. Зокрема, вона була стурбована великою кількістю бланків кремації для літніх жінок, які їй потрібно було підписати. Поліція не змогла знайти достатніх доказів для висунення обвинувачень і закрила розслідування 17 квітня.
Пізніше слідчі по справі Шипмена звинуватили поліцію Великого Манчестера в тому, що вони залучили до справи недосвідчених офіцерів. Після закриття розслідування доктор Смерть, як його прозвали згодом, убив ще 3 людей. Вважається, що останньою жертвою Шипмена стала вдова колишнього мера Гайда Кетлін Гранді, яку знайшли мертвою у її будинку 24 червня 1998 року. Він був останнім, хто бачив її живою, а згодом підписав свідоцтво про смерть, де причиною вказав старість. Цей випадок дав початок масштабному розслідуванню проти злочинів Шипмена, але не свідоцтво стало тому причиною. За тиждень після смерті Кетлін її дочка Анджела Вудроф отримала дзвінок від юриста матері Брайана Берджеса. Він повідомив, що жінка склала заповіт, який викликає сумніви щодо його автентичності. Коли Анджела прибула у Гайд, то дізналася, що Кетлін залишила своєму лікарю 386 тисяч фунтів стерлінгів. Оскільки дочка і сама була практикуючим юристом, вона швидко зрозуміла, що заповіт – підробка. У тексті було зроблено безліч невластивих її матері помилок, а підпис не збігався із справжнім. Тоді вона зателефонувала свідкам, які за законом повинні були засвідчити підписання заповіту. І, звісно ж, ні про який документ вони й гадки не мали. Цього було достатньо, щоб жінка звернулася до поліції, і згодом у ході розслідування їй вдалося домогтися ексгумації тіла Кетлін. Експертиза показала, що причиною смерті стало передозування діаморфіну, відомого як героїн, який застосовувався як сильнодіючий знеболюючий засіб лише у критичних випадках, наприклад, для хворих на рак останньої стадії. Шипмана викликали на допит, але він не поспішав зізнаватись. Поліція, у свою чергу, не мала бажання тиснути на такого вельми шанованого громадянина. Заповіт було оскаржено, але у вбивстві лікаря ніхто не звинувачував. Через місяць, у серпні, водій таксі Джон Шоу заявив поліції, що підозрює Шипмана у вбивстві 21 пацієнта і навіть має список імен. Шоу почав його підозрювати, оскільки багато літніх клієнтів, яких він відвозив до лікарні, які, здавалися, були здоровими, померли під опікою Шипмана. Серед них була і Кетлін Гранді. Коли цей документ потрапив до інспектора Стена Егертона, він всерйоз вирішив взятися за цю справу. Він подав запит на ексгумацію усіх тіл, що були у списку Джона. До того часу чутки вже почали ширитися по усьому Гайду, і до поліції щодня надходили нові звернення від родичів багатьох інших пацієнтів Шипмана. Хтось писав, що лікар недбало проводив огляд померлого або взагалі не оглядав. Інші вказували на дивні пояснення причини смерті і наполягання на кремації тіла. Дехто згадував навіть мілкі крадіжки, типу дешевого сувеніру, який Шипман забрав зі столика своєї, ймовірно, першої жертви. За словами слідчих, це відбулося ще у 1984 році. Тоді він приїхав на виклик до літньої жінки, яка скаржилась на болі у суглобах. Лікар запропонував їй вколоти знеболюючі, і вона погодилась. Шипман увів їй 30 міліграм морфіну і, подібно смерті його матері, сидів і спокійно спостерігав, як жінка повільно і безболісно вмирає. Для кращого розуміння дозування додам, що у сучасній практиці людині достатньо 5 міліграм сильнодіючих наркотичних знеболюючих для миттєвого полегшення, а добова норма становить не більше 15 міліграм. Шипман же свідомо перевищив норму удвічі, причому за одну ін'єкцію. Після скоєного він спокійно поїхав додому, а другого дня повернувся, щоб засвідчити смерть через природні причини. Щоб захистити себе 100%, він наполіг на кремації тіла. За законами Англії, заключення повинні підписати 2 лікарі. Але на практиці інший лікар не став вдаватися у подробиці і просто підтвердив рішення колеги, якому довіряв. Тоді доктор Смерть розпочав свою активну діяльність. Він регулярно робив обходи своєї ділянки, відвідуючи пацієнтів, що стояли у нього на обліку, або заходив просто так – привітатись. Жертвами Шипмана, як правило, ставали літні жінки на пенсії, працівниці місцевих фабрик, секретарі або домогосподарки. Після кожного убивства він забирав якусь дрібничку на пам'ять і лицемірно виказував свої співчуття родичам загиблих. Крім того, він став підробляти заповіти, намагаючись збагатитися. Шипмана заарештували 7 вересня 1998 року, і виявилося, що він володіє друкарською машиною Бразер, яка використовувалася для мінімум одного підробленого заповіту Кетлін Гранді. Поліції також вдалося з'ясувати, що після смерті пацієнтів Шипман фальсифікував записи про перебіг хвороби у своєму журналі на комп'ютері, щоб підтвердити їх важкий стан.
Під час подальшого розслідування його секретарка Керол Чапман поділилася жахливою історією. Кожного разу, коли хтось із пацієнтів помирав, Шипман холоднокровно жартував із нею, що все це через її сережки. Жінка довгий час не пов'язувала ці смерті із діяльністю лікаря і довіряла йому навіть власну родину. В результаті він убив і її матір, свекруху та двох тіток. Поліція опрацювала більше 200 підозрілих смертей, завірених Шипманом. На жаль, безсумнівно довести вдалося лише 15 із них. Суд розпочався у Престонському суді корони 5 жовтня 1999 року. Його звинуватили у вбивствах 15 жінок за допомогою смертельних ін'єкцій діаморфіну. Усі між 1995 і 1998 роками. Серед них була і Кетлін Гранді. Представники Шипмана безуспішно намагалися домогтися розгляду її справи окремо від інших, оскільки мотивом було ймовірне підроблення заповіту Гранді. 31 січня 2000 року після 6 днів обговорення присяжні визнали Шипмана винним у 15 пунктах звинувачення у вбивстві та одному пункті підробки документів. Згодом суддя Форбс засудив Шипмана до довічного ув'язнення за всіма 15 пунктами з рекомендацією призначити йому довічне ув'язнення, яке має відбуватися одночасно з 4-річним ув'язненням за підробку заповіту Гранді. 11 лютого Генеральна медична рада виключила Шипмана з обліку практикуючих лікарів. Через 2 роки міністр внутрішніх справ Девід Бланкет підтвердив довічний вирок судді за кілька місяців до того, як міністри британського уряду втратили право встановлювати мінімальні терміни для ув'язнених. Хоча органи влади могли висунути багато додаткових звинувачень, вони дійшли висновку, що справедливе слухання було б неможливим з огляду на величезний розголос навколо початкового судового процесу. Крім того, 15 довічних ув'язнень, які вже були винесені, зробили подальші судові процеси непотрібними. Перебуваючи у в'язниці, Шипман подружився з серійним вбивцею Пітером Муром. Були чутки, що він зізнався йому у 508 епізодах убивств. Під час судового процесу Шипман заперечував свою провину, незважаючи на наукові докази проти нього. Він ніколи не робив публічних заяв про свої дії, а його дружина Примроуз стверджувала, що він невинен навіть після його засудження. Шипман – єдиний лікар в історії британської медицини, визнаний винним у вбивстві своїх пацієнтів. У 1957 році Джона Боткіна Адамса звинуватили у вбивстві одного пацієнта на тлі чуток, що він убив ще десятки протягом 10 років і, можливо, став прикладом для наслідування. Однак його було виправдано і подальші звинувачення не висувалися. Історик Памела Каллен стверджувала, що через виправдання Адамса не було жодного стимулу для розгляду заявлених недоліків у британській правовій системі аж до справи Шипмана. Гарольд Фредерік Шипман, він же доктор смерть, повісився у своїй камері у в'язниці її величності у Вестфілді о 6.20 ранку 13 січня 2004 року, за день до свого 58-го дня народження. Він був оголошений мертвим о 8.10 ранку. В заяві тюремної служби зазначено, що він повісився на віконній решітці камери, використавши простирадло. Деякі сім'ї жертв сказали, що почуваються обдуреними, оскільки самогубство Шипмана означало, що вони ніколи не отримають спокою від зізнання та відповіді на те, чому він скоїв свої злочини. Смерть Шипмана розділила національні газети. Daily Mirror назвала його боягузом і засудила пенітенціарну службу за те, що вона допустила його самогубство. The Independent закликала до розслідування самогубства, щоб ширше розглянути стан в'язниць Великобританії, а також добробут ув'язнених. Стаття генерала сера Девіда Рамсботама, який раніше обіймав посаду головного інспектора в'язниць її величності, у The Georgian пропонував замінити довічне ув'язнення на безстрокове, оскільки це принаймні давало пов'язненим надію на остаточне звільнення та зменшило б ризик покінчити життя самогубством, а також спростило б управління в'язницями. Мотив самогубства Шипмана так і не був встановлений, хоча він, як повідомляється, сказав своєму офіцеру пробації, що розглядає можливість самогубства, щоб забезпечити фінансову безпеку своєї дружини після того, як його позбавили пенсії Національної служби охорони здоров'я. Примроуз отримувала повну пенсію, вона б не мала на це права, якби Шипман дожив до 60 років. Крім того, були докази того, що Примроуз, яка постійно протестувала проти невинності чоловіка, почала підозрювати його. За словами співкамерника, він навіть отримав листа від дружини із закликом «Розкажи мені все, незважаючи ні на що».
Розслідування 2005 року виявило, що самогубство Шипмана не можна було передбачити або запобігти, але процедури все одно слід переглянути. Після того, як його тіло передали родині, воно залишалося у Шеффілді більше року, незважаючи на численні неправдиві повідомлення про його похорон. Його вдові поліція порадила не ховати чоловіка, якщо на могилу буде скоєно напад. Зрештою, Шипман був кремований 19 березня 2005 року у Хатслайф Вуд Крематоріум. Процедура відбулася в неробочий час для збереження таємниці, і в ній були присутні лише Примроуз і четверо дітей подружжя. У січні 2001 року Кріс Грег, старший детектив поліції Західного Йоркширу, був обраний очолити розслідування 22 смертей у Західному Йоркширі. Після цього в розслідуванні Шипмана, поданому в липні 2002 року, було зроблено висновок, що він убив принаймні 218 своїх пацієнтів між 1975 і 1998 роками, протягом якого він практикував у Тодмордені і Гайді. Загалом під його опікою з 1971 по 1998 рік померло 459 людей, але невідомо, скільки з них були жертвами вбивств, оскільки він часто був єдиним лікарем, який констатував смерть. За оцінками слідства, загальна кількість жертв за цей 27-річний період становила 250 чоловік. Зважаючи на нові подробиці, Гарольда Шипмана по праву можна назвати одним з найбільш небезпечних серійних вбивць за кількістю жертв. Справа доктора-убивці та низка рекомендацій у звіті про розслідування призвели до змін стандартних медичних процедур у Великій Британії. Тепер це називається ефект Шипмана. Багато лікарів повідомили про зміни у своїй практиці відпуску і небажання ризикувати надмірним призначенням знеболюючих. Форма підписання свідоцтва про смерть також була змінена. Можливо, найбільшою зміною став перехід від загальної практики з одним лікарем до практики з кількома лікарями. Форми, необхідні для кремації в Англії та Уельсі, також були змінені внаслідок справи Шипмана. Наприклад, особа, яка організовує похорон, повинна тепер дати відповіді на ряд запитань щодо природи смерті загиблого, а також подати запит або ж навпаки письмово відмовитись від подальшої експертизи останків. 30 липня 2005 року в Гайд-парку був відкритий меморіальний сад жертвам Шипмана, який отримав назву «Сад спокою». Чекаю у коментарях на вашу думку. Дякую за перегляд.